Модна колекція у стилі вестерну від Dior. Показ своїх новинок відомий бренд влаштував в Лос-Анджелесі просто неба. Моделі замість дефілювати подіумом, крокували по звичайній землі у масивному взутті. Сама ж колекція вирізнялася оригінальною бахромою і китицями, а також мексиканськими і перуанськими візерунками. Модне шоу не оминуло увагу і голівудські знаменитості. Роздивлялися колекцію Dior співачка Ріана, акторка Шарліз Терон і музикант Нік Джонас.